У Сумську область направляються дві команди. Будь ласка, прошу пройти Славич Андрія, Симончук Сергія, Грижук Наталію, Тхорук Катерину і Паску Аліну. Ось ця команда, команда номер один, буде працювати на заході Сумської області, звершувати служіння благовістя для слави Божої, для спасіння людства. Вони перед Богом, перед церквою схилять коліна, а ми, як за своїх синів, дочок, звершимо щиру, ревну молитву благословіння на їх подачу, подальшу працю місіонера-благовісника. Хвала Богу, вставайте, будь ласка, вітайте, благословляйте, вручаємо вам посвідчення місіонера. Після церковної пасторської молитви благословіння і Біблія, і книги в подарок для подальшого духовного зросту і навчання. Хай Бог благословить, вітаємо вас. Тепер вже ви після молитви церкви є дійсно місіонери. Молитви пастирів, молитва церкви. Будь ласка, проходьте, сідайте. Щиро вітаємо. Просимо пройти слідуючу команду, яка буде трудитись також в Сумській області, в іншому краї області. Рогульчик Вадім, Бальчос Ігор, Смітюк Джоні, Семінуел Оксана і Киселиця Юлія. Ось така благословенна команда також буде звершувати служіння благовісника в Сумській області. Ось. Так само, друзі, щиро, як за своїх дітей, ревно, від серця, від всієї душі, помолимось, благословимо, пастори підійдуть, покладуть руки, от, закінчать молитву авторитетно, з владою, Богом даною їм, щоб вони були Богом помазані, Богом натхнені на це прекрасне служіння. Схиляйте коліна перед Богом, перед церквою, а ми піднімемо голос молитви, молимось. Вітайте, благословляйте. Наставники вручають посвідчення місіонера, благовісника і Біблію і книги для подальшого духовного навчання і зросту. Хай Бог благословить. Будь ласка, проходьте на своє місце. Слава Богу. Слідуюча команда буде трудитись в Тернопільській області. Просимо пройти Глабецю Олександра, Салим Катерину, Винник Анастасію і Лощиць Микола. Браття з Тернопільської області розширюють там місіонерську працю і просили. І ось так є спільне погодження з братством Тернопільщини. Вони їх приймають на служіння в тому краї, вони будуть звершувати працю в тому краї. Місто Рогатин, Івано-Франківська область, Бережани, Бережанський район, Тернопільська область. Вони будуть там трудитися для слави Господньої. Тому, будь ласка, схиляйте коліна перед Богом, перед церквою. Друзі, а ми щиро піднімемо голос молитви і будемо благословляти. Молимо. Вітаємо вас, благословляємо, шановна молодь. Будь ласка, проходьте. Хай Бог благословить. Слідуюча команда буде працювати в Черкаській області. Мініч Павло. Будь ласка, просимо пройти. Це він з церкви, де сьогодні брат Іван проповідував. Сабінова Наталя і Бальчос Інна.
Ось так, така група поїде в Черкаську область, буде працювати в Смілі, в Цвітково, в тому краї будуть нести служіння. Браття просять помочі, і ми їх благословляємо на працю в тому краї. Тому, будь ласка, схиляйте коліна перед Богом, перед церквою. Друзі, помолимось ревно, щиро. Приємно, що Господь прислав нам так багато пастирів, є кому благословляти. Правда? Дуже радісно. Слава Богу. Черкащина не так далеко від нас, 200 кілометрів, але є велика нужда в благовісниках. Слідуюча команда буде працювати недалеко, не близько, 4 тисячі кілометрів від нас, майже 5. Це тепла Іспанія, Мадрид і окружаючі церкви, міста. Демко Назар, Демко Роман, Вавренюк Рости. Літом до них приєднається, поки до осені буде працювати в Україні сестра Оксана, то ми її помолимося як за Україну. Вона пізніше поїде до Іспанії. В Іспанії дуже велика українська діаспора. Багато теж російськомовних. І вже в самому місті Мадрид є церква більше 100 членів, де служіння йде українською і російською мовою. І також вони в великих містах, 600 кілометрів, 800 кілометрів від Мадриду, це і Барселона, інші міста, відкрили також вже працю, проповідується Євангеліє. І там треба поміч. Вже двоє із випускників наших там працює, і вони також будуть там працювати. Ну, їм легше працювати, бо вони знають іспанську. Їх батьки завезли туди ще маленькими, і вони виросли, і приїхали, і тут повчилися, і далі будуть звершувати працю місіонерства вже в Іспанії. Будь ласка, схиляйте коліна перед Богом, перед церквою. Будемо ревно їх благословляти. Молимось. Слава Богу. Слава Богу. Слідуюча команда буде працювати від нас більше 2000 кілометрів. Це Республіка Татарстан, Росія. Будь ласка, Бождуга Павло, Кулакевич Іван, Бойчук Ольга, Тимиш Еммануїл, Бортник Богдан. Ось ця команда відправиться на працю в Татарстан, місто Набережні Челни. І кругом цього міста відкрито вже 19 церков. І там потрібна поміч, і браття просять помочі. Був тут єпископ звідти і просив працівників. І вони мають таку згоду ось так далеко попрацювати. Згідно міжнародних норм перебування українців в Росії, вони поїдуть на 3 місяці, бо далі не можна бути. Хіба там вони якось зможуть оформити, щоб вони і довше були там. От. Ну, це вже буде займатись юридичний відділ об'єднання церков Татарстану. Схиляйте коліна перед Богом, перед церквою. Помолимось, щоб вас в Росії Бог беріг і плідно благословляв. Молимось. Свідчать служителі з Росії, що в цілому народ Росії добре ставиться до українців. Так, добре. То політика Кремля агресивна. Ось. А в цілому народ добре ставиться. І також Валерій вернувся з місіонерської подорожі. Він проїжджав Тюмень, Сургут, Ямал, острів. І теж засвідчує, що самі жителі Росії дуже добре ставляться. Їх не зневажали, дуже з повагою ставились. Тому можна подумати, що страх зараз відправляти в державу ту місіонерів. Але страху нема. Ось, хай Бог береже і Бог оберігає. Будь ласка, проходьте, вітаю вас, благословляємо, хай Бог береже. Помолимось за нашого брата
Несмянович Максима. Він буде працювати в Польщі. Хай Бог благословить його в Європі на труд. Схиляй коліна, брате, помолимось. Хай Бог благословить його працю там. Також просимо пройти Крот Василія. Він направляється на служіння міста Пологи, Запорізька область. Ось, з другого набору там працює вже, трудиться брат Богдан. Де він є, брат Богдан? Ось, і там потрібна поміч, і браття просять помочі, і Богдан просить помочі. Він дуже щасливий, що брат Василь поїде вже їм там би, як Христос, по двох посилав. Вже їх би двох, а то він сам там був. Ось, помолимося, благословимо, щоб в Запорізькій області Бог благословив і потребив брата Василя. Схиляй коліна, брате. Помолимось. Будь благословений, брате. Стільки пасторів тебе благословили, ти маєш бути дуже успішним. Також наставниками в слідуючий набор в школі залишаються такі друзі наші. Басюк Іван, Гордон Оксана, Довгалюк Ірина, Вознюк Петро. Довгалюк Ірина, вона повернеться з Штатів. Вознюк Петро, він був на місії теж в Польщі, він повертається через кілька днів і долучиться тут до служіння. І Думич Лілія, де вона є, також відповідальна буде за, за учбову програму, як завуч школи. Оце буде така з п'яти чоловік команда робоча в школі. Ось два брата, дві сестри і завуч. Тож, як ви чули сьогодні, помолимо, щоб Бог їм дав терпіння, тому що в школі порядок, як в армії, дуже строго. Ось, підйом, відбій, дисципліна на уроках, читання Біблії щодня, трудотерапія, вранішні молитви, вечірні молитви, нічні молитви, і все це організовувати, організовувати. Ми плануємо слідуючи школу відкрити 14 лютого. 14 лютого, і вони будуть наставниками в школі. Ось, це також служіння важке. Хай Бог дасть сили, хай Бог дасть мудрості і оберігає. Ось, тому схиляйте коліна. Зараз вас троє, команда буде п'ятеро. Помолимось, друзі, поблагословимо їх на це служіння. Хай Бог благословить вас, друзі, бути гарними душеопікунами. На школі акцент великий на вчення, тверезе, глибоке, сильне. Підшукуємо вчителів таких помазаних. І великий акцент на душеопікунську роботу. Тому наставники виконують дуже важливу роль в душеопікунській роботі. Щоб духовно, дуже бадьоро себе почували всі учні. Це їхнє першочергове завдання. І остання команда, яка найважче піддалася, щоб погодитися, ось, найважче, тому що ми з ними зріднилися, і таке відчуття, як, знаєте, сльози на очах котяться. Але така воля Господня. Голінець Валерій, Шишик Максим, Хрестик Наталя, Челей Оксана, відбірні воїни Господні. Вони звершували працю наставників, хтось на одному курсі, хтось на двох курсах. І тепер направляються на служіння в Львівську область, місто Буськ. Львівська область, місто Буськ. Там є синагога, передана нашим церквам. Львівські церкви зробили вже ремонт тої синагоги. Вона на балансі церкви помісної, там малесенька церква, синагога велика, місто велике, в центрі міста стоїть дім молитви цей, і на них велика покладається надія братством львівських церков, щоб вони в тому місці розпочали велику роботу. А також ми зі свого боку, як церква, як школа, на них покладаємо теж відповідальність ще не просто там працювати, а на них би лежати ще відповідальність відвідувати місіонерські точки і підтримувати їх руки на місцях. Щоб вони не весь час там були, а час від часу виїжджали,
до інших місіонерів і були там день, два, три тиждень, помогли і вертались на своє місце. Ось, і вони до 14 лютого будуть їздити по Україні, запрошувати учнів, молодь, учитися, і після відкриття школи вони відправляться на працю в Львівську область. Тому, як вони, як найсильніші, найдосвідченіші, на них покладається таке серйозне служіння. Представляти школу по Україні і звершувати працю там, на Львівщині. Тому за них подвійно крепко помолимося, добре? Схиляйте коліна, друзі, піднімемо голос молитви до Господа, помолимось. Вітаємо вас, вітаємо, хвала Ісусу. Вже ви стійте, тут ми будемо дивитися на вас іще. Бо ви зобов'язані відвідувати нашу церкву час від часу. Зобов'язані. Ну і ще в нас є одна сестра, за яку ми не молилися. Ви знаєте, школу нашу супроводжуючи такі чуда і знамена, такі цікаві чуда і знамена. З першого набору щось нічого, а з другого набору то 4 сім'ї утворилося з другого набору. З цього набору вони мали місяць практики і були, роз'їхались по Україні. І в Тернопільській області була група одна. І в Тернопільській області там такий молодий, по-українськи як, гарний легінь, молодий, юнак, красивий такий. Одну нашу сестру вподобав. І вона вже буде місіонеркою йому, її діткам, їхнім діткам. Як буде згода, то ми їх сім'єю відправимо. Тому просимо, сестра Лілія Моравицька, вийди, ми подивимося на тебе. Твій час шлюбу настав в школі. От. Ну і вам цікаво побачити того брата, правда? Правда, цього брат Віталій, просимо, пройди. Ось, познайомимося з тобою. Він їх зустрічав на ЖД, вони двома машинами, і вона в них в хаті жила, і в серце запала. О, тут є батьки Ліліни, де ви є, покажіться, батьки Віталія. Ось, вони так швидко погодили то все, спільна згода є, вже сватання було. І на яке то число січня? 31 січня вже буде служіння вінчання. Тому наша місіонерка одна попалась в таку гарну золоту клітку. Ось. Але я думаю, той запал ревності на місіонерство, я думаю, вона передасть своєму чоловікові, і вони разом будуть звершувати це служіння на поширення Царства Господнього. Тому також благословимо їх подальше життя, подальшу долю, щоб вони були в Божих руках тою доброю посудиною, гідною на всяке добре діло. Тому схиляйте коліна, ми також помолимося, благословимо вас бути плідними християнами-місіонерами. Помолимось, друзі. Ну, браття не підходили класти руки, що то не було похоже на вінчання. Але ми гарно їх благословили, і я думаю, Бог почув нашу молитву, і вони будуть відчувати це благословіння. Будь ласка, проходьте, сідайте.